За час війни відбулися десятки прем'єр в українських театрах, відбулися тисячі виступів українських артистів, колективів, і не тільки в Україні, на лінії фронту, але й за кордоном, де вони збирали кошти і для ЗСУ, і для гуманітарних потреб. Я дуже сподіваюся, що на конкурсі «Євробачення», який відбувається від імені України в Ліверпулі, я хочу вас запевнити, там все буде синьо-жовте. Творчі зможуть знову продемонструвати світові незламність і стійкість українського духу і в подальшому зібрати ще більше коштів. Так? Сьогодні для нас важливий день, що ми хочемо розділити з вами. Разом з Visa, спільно з United24 та за підтримки Міністерства охорони здоров'я, ми запускаємо велику великий благодійний збір для дітей новонароджених немовлят. Ми показали всьому світу, що в наших грудях б'ються сталеві серця. Але ми зобов'язані зробити так, щоб серця всіх українців, які народжуються під час вибухів та обстрілів, билися сильніше. Нашою метою є зібрати 10 мільйонів гривень на 10 інкубаторів для немовлят, для того, щоб врятувати їх. І ми сподіваємося, що з вашою допомогою ми зможемо закрити цей збір. Visa подвоїть всі донати, зроблені картками Visa. Наші пісні «Heart to Steal», з якої ми представимо українське Євробачення через 2 тижні, є слова «Світ палає, а ти тіє». В найтемніші часи маємо найтемніші часи ми всі повинні бути єдиними. І робити все для того, щоб наближити нашу перемогу. Правда, дякую. І своїми серцями ми повинні робити багато добрих вчинків для того, щоб в майбутньому малюки могли жити в нашій прекрасній квітучій країні. Дякую. Ці гроші всі йдуть в Росію, потім ці гроші сплачуються в податок в російський бюджет і потім повертаються назад до нас ракетами. Я вважаю, що всі свідомі громадяни України повинні це розуміти і не слухати російську музику, слухати українську, тому що в нас дуже багато зараз народжується хорошої музики, яку варто слухати і підтримувати своїх, і викреслити взагалі все російське зі свого життя. Я хочу, щоб всі українці і всі ми пам'ятали про те, що наша сила в єдності, нам потрібно бути єдиними і робити все, що ми тільки можемо для нашої перемоги, допомагати своїм ближнім, допомагати нашій армії, які зараз виконують титанічну роботу. Тому нам потрібно робити все для того, щоб наближити нашу перемогу і бути єдиними, бути сильними і навіть в найскладніші часи намагатися тримати хоча б якусь, знайти позитивну нитку, за яку триматися і рухатись вперед. Чекаємо. Платформа United24 поєднала довкола допомоги Україні весь світ. Марка Гейміла, «Зоряних війн», Imagine Dragons, Balenciaga, Андрія Шевченка. А зараз, сьогодні, разом з гуртом «Творчі» ми почали збір дуже важливий на інкубатор інтенсивної терапії для передчасно народжених дітей. Цей збір мав на меті зібрати 10 мільйонів гривень. Але завжди трапляються маленькі дива. І через 1 годину після початку цього збору ми отримали підтвердження внеску. І зараз я покажу, якого саме. І я хочу сказати, що цей збір буде продовжено, збільшено. І це означає, що ми разом з творчими врятуємо більше маленьких сердець. Тимуре, можеш, будь ласка, мені допомогти? Розгортаємо. Поїхали. $200,000 за першу годину.
дитину. Це внесок від нашого донора з Казахстану. Ми дуже дякуємо йому за цю підтримку, і ми сподіваємося, що весь світ підтримає цей збір, адже це можливість врятувати багато-багато маленьких-маленьких українських сердець. Це неймовірний початок, і ми впевнені, що ми зможемо врятувати більше маленьких сердець. Дякуємо, United 24. Дякуємо. Thank you, everyone. Дякуємо. Так і є. Віримо всі. Давай. Давайте, Андрій, вже ви зможете розбити Євробачення на шматки, наскільки ви круті. Я вас вірю. Бажаю показати, яка Україна творча і те, що ми можемо перемагати і далі, і показувати свої таланти. Творче і незламне. Знаєш, коли їде гурт творче, то по-іншому бути не може. А ще й співають Hearts of Steel всіх, про всіх нас, так, із сталевими серцями. Побажаємо щось? Так і є, так. Так, давай. Саме головне, як на мене, це кайфанути на сцені і передати цю енергію глядачам в залі і по телебаченню. Є. Ну, давайте ще одне питання і будемо продовжувати, так? Зараз спробую долізти. Ми усіма руками і ногами за, тому я хочу, щоб вас не турбувало хвилювання і ви розірвали Євробачення! What you say, yeah. Show me how you feel. Get out of my way, yeah. 'Cause I got my heart of steel. Ще раз.